На календарі 1 грудня, вівторок. Сонце зійшло о 7 годині 16 хвилин, захід – о 16.05. Місяць у рибах та овні, іде 9-та місячна доба. За народним календарем першого дня зими вшановується пам'ять святих Платона і Романа. У народі цей день називають зимовказівником, оскільки за цим днем визначається погода всієї зими. Якщо зранку тепло, відлига буде на початку зими. Холод і хурделиця о півдні – такою буде середині зими. А якщо під вечір завиє, закрутиться метіль, то зима піде від нас неохоче, з погрозами. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 1 грудня 2015 року у Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. Вітер північний – 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 767 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 62%. В Миколаєві нічна температура коливатиметься в межах від 2 до 3 градусів вище нуля, а в день – від плюс 2 до плюс 5 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 1, плюс 5 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 3 до 8 градусів тепла. Це був прогноз погоди, а далі дізнаємось, що віщують нам зірки 1 грудня 2015 року. Овни – сприятливий день, який обіцяє підтримку вищих сил, колег, друзів або родичів. Хороший період для подружніх стосунків, романтичних знайомств, цілительства. З'явиться можливість прояву здібності, таланту, здійснення задуманого. Тельці. В цілому ваше матеріальне становище стабілізувалося. Не передбачається великих злетів, але не загрожують і падіння. Грошові надходження невеликі, але вам не доведеться витрачати багато зусиль на їх отримання. Сьогодні цілком можливий прийом гостей. У близнюків день пов'язаний з отриманням космічної енергії, пророцтвами, лікуванням. Сприятливі будь-які поїздки, нові знайомства, зустрічі зі старими друзями. Постарайтеся утриматися від офіційності і натягнутості в поведінці. Раки. Все, за що б ви не взялися сьогодні в плані творчості, може бути реалізоване. Ваша половина буде вами пишатися, адже так приємно усвідомлювати, що з тобою поруч живе талановита людина. Ви можете доставити багато приємних хвилин своїм близьким людям. Навчіться радіти тому, що підносить життя. Леви. Хороший день для подружніх стосунків, нових знайомств, спілкування з меншими братами. У жінок з'явиться можливість знайти нових друзів або покровителів, показати всі свої здібності і таланти. Чоловіки-леви повинні стримати свої апетити стосовно жінок і відмовитися від екстравагантних вчинків. Діви, сьогодні особливо небезпечно перенапруження через різке зниження життєвого тонусу. Не варто починати нові справи, підписувати документи, швидко їздити. Вам потрібно впоратися з емоціями і переосмислити свої вчинки. Не відмовляйтеся від допомоги і підтримки близьких і друзів. Терези. Сьогодні, незважаючи на неприємні сюрпризи, ви зможете заглибитися в роботу, налагодити і зміцнити стосунки з близькою людиною. Від її витримки і мудрості буде залежати успіх вашої справи. Події цього дня можуть серйозно вплинути на ваше уявлення про себе. Для скорпіонів цей день буде спокійним і пасивним. Не варто занадто відділятися від колективу. Якщо ви захочете якимось чином відзначитися, то не варто поспішати, все одно цього зробити не вдасться. У колі друзів або членів сім'ї ви знайдете спокій і комфорт. Стрільці. Імовірна подорож або відрядження виправдає ваші надії. Нові ідеї, ініціатива виявляться до часу і гідно будуть оцінені керівництвом. У другій половині дня зірки радять трохи вгамувати ділову активність, не йти на поводу у своїх емоцій або легковажності. Козероги. Сприятливий період, що дає можливість переосмислити минулий досвід і створити вдалі плани на майбутнє. Сьогодні не слід починати нові справи, краще розібратися зі старими. Не відмовляйтеся від допомоги і підтримки близьких і друзів. Водолії.
День несе двоїсту характеристику – вірогідні поїздки, нові знайомства чи зустрічі зі старими друзями. Однак все це зажадає значних коштів. Так що виміряйте свої можливості заздалегідь. Займіться краще плануванням нових справ. Риби. День відзначений посиленням ділової, творчої та сексуальної активності. Риби будуть веселі, товариські і легко піддадуться загальному настрою. Однак їм слід знайти своє «я», навчитися відстоювати свою думку і не розчинятися в іншій людині. Це допоможе безпомилково приймати правильні рішення. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і приємних вражень!